Проект «Політика.UA» в ефірі парламентського. Я вітаю усіх наших глядачів. Міністерство юстиції запускає в Україні новий проект під назвою «Я маю право». Сьогодні про його особливості, а також про нові можливості для українців говоримо із гостем нашої студії. Вітайте, це директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги у Київській області Віктор Кіккас. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, ми вже знаємо, що згідно указу президента, 18-й рік оголошено роком втілення в життя цього проєкту під назвою «Я маю право». Розкажіть нашим глядачам на початку, що це за проєкт і яка його мета? Ну, перш за все, цей проєкт має характер правопросвітницького. Ну, по-перше, наше законодавство на сьогоднішній день достатньо складне. І багато людей взагалі не знають своїх прав. Ну, до речі, і обов'язків також. Що не менш важливо. Що не менш важливо, оскільки немає прав без обов'язків. Це концепція, це канони. Але люди, пересічні громадяни, інколи не розуміють і не знають, коли їм і куди можна звернутися для вирішення будь-яких питань, спорів, проблем, які можуть бути вирішені достатньо простим способом, консультацією, написанням заяви. Ну, якщо справа достатньо складна, то зверненням до суду. Оцей правопросвітницький, ця правопросвітницька програма і призвана для того, щоб підняти рівень обізнаності наших громадян саме в сфері юриспруденції, в сфері реалізації їх прав, і разом з системою безоплатної правової допомоги вона вже діє. Пане Вікторе, чи правильно я зрозумів, що просвітницький проєкт, він не передбачає безоплатної підтримки і вже в судових процесах? Для цього існує система безоплатної правової допомоги. Що вона собою уявляє в Україні? Ця система розбудована на сьогоднішній день достатньо серйозно, оскільки працює вона реально вже шостий рік. В свій час, ще в 2007 році, було запроваджено ряд пілотних проєктів за підтримкою Міжнародного фонду відродження. І один з цих пілотних проєктів очолював я. 5 років ми працювали, була напрацьована серйозна база, яка була використана при написанні закону про безоплатну правову допомогу. З 1 січня 2013 року запрацювала система безоплатної правової допомоги, і в перший і другий рік вона стосувалася виключно кримінального права і процесу. Надавалася допомога правова затриманим, обвинуваченим, підсудним. На сьогоднішній день система працює вже і в іншій площині, тобто в цивільному, в адміністративному процесі. Вона була розширена. Да, вона розширена, і на сьогоднішній день створені місцеві центри, в складі яких є бюро правової допомоги, безпосередньо на місцях. Вони надають консультації людям, які звертаються, готують документи, звернення і таке інше. На сьогоднішній день, я вважаю, що за 5 років система достатньо укорінилася і довела свою можливість працювати. Саме головне, довела необхідність, оскільки рівність людей, осіб, перед громадян, перед законом повинна бути дотримана. Повинні також дотримані бути і принципи правової визначеності, і таке інше. Все, що стосується цього. Мова йде про усіх громадян? Хто є суб'єктами такої безоплатної правової допомоги? Ну, перш за коло суб'єктів достатньо велике. Значить, стосовно кримінального права і процесу, це перш за все особи, які затримані під час кримінального провадження і підозрюються в скоєнні злочин. Затримання не може відбуватися без адвоката. Значить, особа посадова, яка оформляє затримання, повідомлює центри відповідні, і центр
зв'язується з черговим адвокатом, який безпосередньо виїжджає і надає допомогу в місці затримання або в місці тримання цієї особи. Інша категорія – люди, які обвинувачуються в скоєнні злочину, але з якихось причин або відсутність коштів, або ще не запросили адвоката. В даному випадку особа, яка проводить розслідування, слідчий або суддя може призначити, якщо обвинувачення таке в тяжкому злочині, де передбачена довічна міра покарання, там обов'язково має бути захисник. В такому випадку постановою слідчого, ухвалою суду призначається захисник. Ну, я б хотів би сказати, що основний тягар в цьому питанні несе хто? Адвокатура, оскільки це основна сила, на якій базується вся система, оскільки адміністрування – це також важлива сторона, але робота безпосередньо з клієнтом, представництво його інтересів, захист в судах, по всіх абсолютно справах, по кримінальних провадженнях, цивільних, адміністративних, покладена на адвокатуру. Скажіть, наскільки це серйозний виклик в контексті там фінансової складової, кадрового потенціалу? Ну, перш за все, про що б ми сьогодні не говорили, про які проблеми, ми будемо говорити про гроші. І головна проблема – це недофінансування системи. Якщо адвокати своєчасно не отримують платню за виконану роботу, то це вкрай негативне явище. Але коштів не вистачає. Ну, коштів у нас на сьогоднішній день всюди не вистачає. У нас не вистачає їх і на армію, і на дороги їх вже не вистачає чверть сторіччя. Так? Чомусь. Напевно, от на сьогоднішній день актуальна також актуальне питання – це пенсії військових. До речі, з початку року так ця тема дуже стала актуальна. Дуже актуальна, так. Значить, і високопосадовці розказують нам про те, що вони запровадити бажають якийсь новий закон. Закон давним-давно написаний. Це закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців та деяких інших осіб. І нічого там нового не потрібно. Він відпрацьований, там дуже багато змін було. Все це з'ясовано давним-давно. Його треба виконувати. Розумієте, колись один дуже великий німець казав, що якщо погані закони і фахові посадовці, то ще страною можна керувати. А якщо посадовці погані, а закони хороші, то цього нічого не буде. Значить, цього німця звали Отто фон Бісмарк. Відома особистість. Відома особистість, так? То при чому тут закон? Значить, закон, якщо він є, він має бути виконаний, а його не виконують. Так, і людям розказують, що от вони запровадили, що от його мають прийняти і так далі. Яким чином і що мають прийняти? Прив'язати пенсії військовослужбовців до середньої заробітної плати в народному господарстві? Ну, це ж абсолютно не витримує жодної критики. Так? І, до речі, пан Рева є кадровим військовим і має розуміти, з чого складається грошове забезпечення, так, оскільки воно відпрацьовано сторіччями, це ж за часи царської Росії це все було відпрацьовано. Так? І тому я вважаю, що не треба видумувати велосипед, він давним-давно є. Його тільки треба привести до ладу, сідати і їхати. Але ж питання, про що говорять? Кажуть, що не вистачає коштів. А де ж вони ці кошти є? Пане Вікторе, ми з вами говоримо про верховенство права. Виходить так, що лише просвітництвом вирішити цю ситуацію і власне, забезпечити верховенство права неможливо. Ви розумієте, взагалі-то, як би там не було, є базис. Мене так навчали колись в Київському університеті. А є надстройка, надбудова. Так от юриспруденція – це надбудова. Якщо немає економічного базису, то будь-які проекти і будь-які закони, вони достатньо хибні, і виконати їх. А у нашому суспільстві, на жаль, суворість законів компенсується необов'язковістю їх виконання. От в чому біда, от в чому проблема. Розумієте? А
Це все створює, от кажуть, немає коштів для забезпечення пенсійного військовослужбовців. Це ж створює напругу. А саме страшне на сьогоднішній день, як на мою думку, це втратити керування страною і таке інше. Чи це може привести до абсолютних негативних наслідків, так, які вкрай не потрібні. Тобто головні проблеми вони криються все ж таки в економічній площині? Безумовно. Значить, що таке право? Значить, колись ми вивчали теорію держави і права, так от, ну, тоді ми вивчали і російською мовою, і формулювання енциклопедична така була. Що таке право? Право – це воля економічно господствуючого класу, возведена в закон. З цього нічого не помінялося. Значить, питання стоїть, хто економічно панує? Ну, відомо. Всім відомо, хто економічно панує. Але ж не народ. Не суспільство, а певні категорії. Незалежно від того, що написано в Конституції України і в законах. Ну, Конституція має... Це закон, імперативна норма конституційна, вона має виконуватися. Але ж я сказав, що суворість законодавства, воно компенсується необов'язковістю його виконання. Це також стосується і Конституції. На жаль, на превеликий, мені дуже сумно про це говорити, але ж... Так воно і є. А крім того, що я говорю, значить, ми можемо говорити про будь-які реформи. Судову реформу, реформу адвокатури, іншої правоохоронної системи. До тих пір, доки у нас в державі не розберуться із слідством, я це говорю, стверджую і готовий про це говорити з будь-якої трибуни. Коли у нас не будуть високофахові слідчі, у нас нічого не буде, тому що суд... Суддя отримує готове провадження, готову справу. Якщо вона неякісна, то що може зробити суддя? Ну, нема там доказів, а вони недопустимі. Що робити він має? Якби ж він був незалежний суддя і не піддавався будь-якому тиску, то, звичайно, можна було би виправдовувати. Так що, всіх виправдовувати? Це питання вкрай небезпечне. Так? А для того, щоб підготовити слідчого, це непроста робота. 5 років, принаймні, треба. Колись у нас професор Мунтян читав в Київському університеті земельне право, правову охорону природи. Він говорив, що слідчі прокуратури – це та конячка, яка тягне віз, на якому сидять всі судді, прокурори, адвокати і вся система. Так, якщо у нас нема такої потужної сили, на якої буде все базуватися вся система. Про що ми можемо говорити? Тобто виходить, що реформа відбувається не по тим напрямкам, які мали бути в першу чергу? От, зокрема, ви говорите про слідство. Ну, по-перше, я скажу, що це, напевно, моя певна суб'єктивна думка, оскільки я, може, і не володію абсолютно всіми відомостями, які. Але ж то, що я... Але на практиці, принаймні, ви бачите, що я бачу, і ви знаєте, коли я читаю... Папірці, інакше я не можу їх назвати, які написані слідчим і скеровані до суду. Я там бачу, людину обвинувачують, скажімо, в незаконному зберіганні боєприпасів, там, зброї і таке інше. І пишуть, що... А також знайдені патрони крупнокаліберного пулемета, кулемету. Так? І пишуть калібр 2,7. Ну, це 12,7. Значить, хтось забув. Я починаю вичитувати, дивлюсь. Значить, забули про це всі. Слідчий забув, значить, процесуальний керівник забув, так? І суддя забув. Бо жоден з них, майже жоден з них, в армії не служив. Ну і що? А людина ж звинувачується саме в цьому. Це патрони від ДШК. Дітярьова шпагіна крупнокаліберні. Такий був кулемет. Ну, він і зараз є. І, звичайно, напевно, привезені вони були з зони АТО. Але обвинувачення має бути чітко викладено. В чому людина обвинувачується? Букавка в букавка, точка до, крапка до крапки. Інакше... Це ознака непрофесіоналізму взагалі? Звичайно, непрофесіоналізму, тому що вони пишуть. Ну, я вам скажу так, нема з кого готувати слідчих. Оскільки у нас молодь іде така дуже слабенька. Юриспруденція – це така наука, яка лягає тільки на певний фундамент. Треба знати історію. Все, що з нами відбувається, вже відбувалось.
100 років тому Україна переживала. Ну, історія має свої, воювала, свої цикли, да. Так. І воювала. Значить, то треба вивчати, хто воював, з ким воював, як воював і таке інше. Так? Значить, весь 20-й сторіччя, весь цей період, він пов'язаний з бойовими діями, з репресіями і так далі. І Україна була фігурою, напевно, в центрі цих всіх подій. Значить, як на сьогоднішній день працювати слідчим, якщо ти не знаєш про це все. Ну, от на додачу до тих проблем, про які ви говорите, за даними Мін'юсту, понад 70% населення потребує знань про свої права. Наскільки це катастрофічна цифра в рамках всієї держави? Ну, говорити про катастрофу, розумієте, дай Бог, щоб мир і спокій був хоча б в тому вигляді, в якому він зараз є. Оскільки, коли, знаєте, як Маяковський писав, ваше слово, товариш Маузер, тоді закони взагалі не потрібні. Понимаєте, якщо не можна говорити, що суд працює, то суд буде на вулиці. І який це буде? Це буде самосуд, це знов кров. А кров людська не водиться. Про це теж мають пам'ятати. Говорить про те, що це катастрофічно, можливо, в деякій мірі. Але катастрофа, я думаю, полягає ще в інших питаннях, які безпосередньо тут пов'язані. У нас 1 200 000 людей з психічними вадами. Ми на першому місці в Європі. По всьому. По дитячому алкоголізму, по психічним захворюванням, по СПІДу. Якість це нашого народу. Це знову повертає в економічну площину. Ну, да. Певно, що тут перша причина і криється. Звичайно. Треба лікуватися, треба щось робити. І розумієте, якщо в школі дітям програма має бути, ну подивіться, як в Фінляндії йде, як навчають дітей в школі. Це в відкритому доступі є. У їх сама найкраща освіта шкільна. Так? Але не треба лозунги, треба щось робити. Знаєте? Якщо ми хочемо козаків, то значить треба фізичне, психологічне виховання, так? Для того, щоб вони були перш за все фізично здорові, а не пили порошкове пиво, чіпси їли і все. Здоровий спосіб життя і так далі. І таке інше, оскільки іншого шляху нема. Про це треба дітям розказувати. Треба розказувати про закони грошей. І взагалі в нашому світі існує багато чого, про що люди не знають. Але якщо люди не знають, це не значить, що воно не існує, і так. Воно нами не керує. Так? От бачите, почали про вже юриспруденцію до освіти, і дійшли. Да. І на жаль, воно так. Оскільки ми живемо в соціумі, так, де все має, все, на жаль, пов'язано. І якщо ми щось зачіпаємо, то воно тягне за собою. Так, на жаль. Саме головне, щоб не було порочного кругу, з якого вийти не можна. Розумієте? Ну, я вважаю, що от якраз все ж таки система безоплатної правової допомоги, проєкт «Я маю право», до речі, от такі буклети, ми їх розповсюджуємо, ну, разом з територіальними управліннями юстиції. От, ми таке зробили злагоджену систему правопросвітницьку. Це все-таки хоч якийсь крок вперед до просвіти. Тому що якщо люди темні, що можна від їх очікувати? Але все ж таки має бути комплекс, так, заходів? Звичайно, комплекс. Але ж, саме головне, все ж таки, щоб у нас, звісно, аби ж наші депутати були з правовою освітою, з розумінням і все решта. Ну, хай прочитають Гоголя, додаток до «Мертвих душ», повість про капітана Копейкіна. Там 3 сторінки, що буває, коли інваліду не платять гроші. Там кінцівка така. Він каже, Гоголь розповідає, що через 2 місяці в Рязанській губернії об'явились розбойники. І предводительствовали їм ніхто іной, як капітан. Ну, далі він не пише. От. Ну, Гоголь, це ж... Це наша ж людина. Це ж Полтавщина. Хто такий Гоголь? Напевно, не читають. Ну, судячи так, я не хочу нікого обідати, але ж дивлячись, що відбувається, ну, напевно, так. Не буде нічого. Знаєте, колись мені попалася
на очі та програма, яку фашисти на Україні запроваджували. І писали вони так, що українцям ніякої культури, книги треба міняти на горілку, на вагу, значить побільше сюди табачку, і все буде нормально, ніякої культури. То їх же ж, слава Богу, знищили, так? В тому числі наш народ, неабияку вложив сюди лепту, так? Але ж до чого ж ми дійшли? Наркоманія, шизофренія і таке, таке інше. І це знову нас повертає до циклічності історії. До циклічності історії. То, напевно, може треба щось зробити. Можливо, треба людям не обіцяти, там, що ми вам піднімемо пенсії заднім числом з першого, а сказати, що хлопці, дівчата, давайте затягувати пояса. Не можемо. Треба вийти з ситуації, треба запустити економіку. Так? Треба кордон. Раніше в Радянському Союзі, пам'ятаєте, як казали, кордон, граніця на замки. А зараз що? Кордон годує? Ну, то є ж певні причини. Я в свій час, наприклад, працював у військовій прокуратурі, так? То мало хто з ветеранів військової юстиції може сказати, що прикордонники притягувалися тоді, в ті часи, до кримінальної відповідальності. Дуже невелика кількість. Тому що були зібрані туди самі кращі, самі здорові і самі підготовлені. От відповідь на всі питання. І це будь-яку галузь. Так треба підбирати суддів, так треба підбирати слідчих, поліцейських і все решта. І саме головне, звісно, звичайно, на мою думку, на чому я хотів би завершити, значить, треба міняти виборче право і виборчий процес. Якщо ми будемо голосувати отак от, електорат, 1 200 000 людей, які страждають на психічні захворювання, ну нічого не буде. От що є, то і буде. Кожний парламент наступний гірше попереднього. Так? Напевно, голос професора, його не можна порівняти з голосом алкоголіка або якоїсь людини, яка душевно хвора. Напевно, так. Значить, треба створити якийсь комітет виборців. Пропрацювати. У нас є фахівці з цього питання, так? Експерти. І зробити покрокову програму. От тоді ми можемо говорити, що дійсно захищай свої права, я маю право, це вона реалізується. Це ж теж право вибирати. Це ж конституційне право. Ну, будемо сподіватися, що і на цьому акцент також буде зроблений. На жаль, маємо завершувати. Я вам надзвичайно дякую за цікаву, але не просту розмову. Віктор Кіккас, директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги у Київській області, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу і дякую за довіру до парламентського.